Я вас вітаю в студії «Громадянин.ua», Андрій Лухенький, і, власне, представлю свого гостя сьогоднішнього, Дмитро Качура. Можна сказати, спадковий журналіст. В другому поколінні, як мінімум, так? Вітаю тебе, Дім, в нашій студії. Відразу запросив тебе з кількох речей. По-перше, поговоримо трошки про нашу, як дехто голосно заявляє, четверту владу. Наскільки вона влада і наскільки вона дійсно там четверта, п'ята чи шоста. По-друге, ми поговоримо трошки по ситуації в регіонах. Ну, по тій же, наприклад, Київської області, чим ти займався, про що ти пишеш і на чому ти дійсно знаєшся. І хотілося б відразу, дивись, ми вже і в цій студії говорили ситуацію, ось прив'язувалися ми до того, що відбулося Гандзюк, так, Катерина Гандзюк. При всіх моментах, деталах, які спливають, можна сказати, що є одна така закономірність, яку підкреслюють всі. Проблема в певній феодальній структурі того, що відбувається в регіонах. Можеш розказати на прикладі ось Київської області, чому відбувається те, що відбувається, тобто така тиша і при мовчазній тиші кудись діваються якісь гроші, земля якась кудись дівається, якась нерухомість з'являється і зникає. І при цьому, якщо в Києві це так чи інакше якось скандалять, то чомусь ми не чуємо якихось голосних таких розслідувань, то там статтів. Ну, їх небагато, скажімо, ти цим займався, але їх небагато по регіону. Насправді так, проблема існує, велика проблема. Те, що регіональної журналістики в Україні, вона якщо існує, то існує дуже фрагментарно. Тобто є великі міста, Одеса, Харків, Львів, власне Дніпро і все. За великим рахунком, крім великих міст, де існує кілька десятків видань, все інше перетворюється на тере інкогніто. Тобто, наприклад, складно собі уявити, щоб якесь ЗМІ розписувало новини про те, що відбувається десь в Чернігівській області, десь в поліських лісах Житомирщини. Ніде, мало де зустрінеш репортажі з Рівненщини, як де Клондайк. І бурштиновий Клондайк, хоча за великим рахунком місцеві журналісти мали б дуже велику кількість можливостей для того, щоб це робити, правильно? Тобто кожен районний журналіст міг би спокійно вийти за кілометр від свого власного селища, або там, ну, два, і побачити вже місячний ландшафт з усіма. Це якщо по Рівненщині говорити. Ну, як приклад, да. В кожній області таких проблем існує чимало. Причому і екологічних, і інфраструктурних. В принципі, насправді і типовість цих проблем, вона усюди приблизно однакова. Ну, дороги погані усюди, за великим рахунком. І в Закарпатті вони погані, і на Сумщину, якщо заїхати, то можна потрапити в дуже, ну, можна залишитись без колос. Це факт. Ну так, дивись, дальнобійники навіть мені неодноразово казали, що ми беремо замовлення там в 3-4 напрямки від Києва. Там Одеська траса умовно, да, Карпати, ну, Львів плюс-мінус, і там ще кілька напрямків вони називають, все інше. Вони рахують і кажуть, ну це повинно коштувати ось стільки, або ми не поїдемо, тому що, ну, потім ремонтувати машини, які коштують значно дорожче, ніж отримують гроші. І проблема полягає в тому, що ви згадали про феодалізм, так? Да? Насправді це протягом останніх 15-20 років формувалася ця система в кожній області окремо. Да? Беремо Закарпаття, у нас ми легко одразу, без, не треба лізти в інтернет, щоб сказати Балога і Ланьо. Да? Дві угрупування, які по суті контролюють область. Якщо взяти, наприклад, ту ж да, Миколаївську область, да, можемо Дятлова згадати, там екс-регіонали, місцеві. Тобто є характерні речі, які, ну, да, об'єднавчі. Як їх позначити, ось, ну, симптоматичність, певні симптоми того, що легко визначити? Це, розумієте, в чому нюанс? Нюанс в тому, що просто тут, якщо це екстраполювати на ситуацію в медіа, так, то існування феодалізму автоматично означає існування феодальних ЗМІ місцевих. Тобто, наприклад, можна легко зрозуміти, якщо почитати, наприклад, харківські сайти, хто за кого. Да? Хто за Кернеса, хто за Авакова, хто за Святичну, або там ще за когось. Ну, в принципі, там видно це, ну, не треба бути великою докою, щоб зрозуміти по контенту, що відбувається. Те ж саме в Одесі.
Аналогічна ситуація в Києві, де, наприклад, складно зараз побачити ЗМІ, яке б писало саме виключно про київську тематику. Я не можу назвати якийсь брендовий розкручений сайт. Все, що було, воно фактично зникло. І ніхто насправді, от ви говорили про ситуацію, те, що в Києві ж видно, да? Тобто про це насправді навіть десятої долі того, що відбувається в Києві, в ЗМІ так і не потрапляє, тому що є певні домовленості, і знову ж таки, через ситуацію з феодалізмом відсутня незалежна, хоча б частково незалежна преса місцева. Це проблема майже усюди. Як це, ось те, що знову ж таки ми неодноразово говорили, а в такий собі цей порочне коло, воно в чому полягає? Що з одного боку, здавалось би, ситуація на місцях, всі про неї знають, але закривають очі, тому що місцеві так звані еліти, вони гарантують центру лояльність і певну долю за те, що ось на виборах, наприклад, підтримку адмінресурс, підтримку деяких ідей, ініціатив, вірність безпосередньо конкретним персоналіям. Потім персоналія змінюється, просто цей договір перепідписується і далі продовжується ситуація, при якій центр не чіпає регіони, тому що регіони демонструють лояльність. Все інше, там закони, конституція, якісь права людини, це не має жодного значення. Як розірвати можна ось цей ланцюг і за допомогою яких, можливо, важелів трошки порушити цю ситуацію? На жаль, тільки один важель. Це жорстка рука. Інші методи вже зараз навряд чи будуть діяти. Ну, візьмемо для прикладу, якийсь, наприклад, район будь-якої області, не знаю, Одеської області. Да? Беремо район і дивимося, хто там прокурор, суддя і голова міліції, і голова СБУ. І ми одразу по цим чотирьом позиціям одразу зрозуміємо всю картину. Тобто, якщо розбиратися, трохи копатися, зрозуміло, що треба трохи інформації для цього володіти. Але за великим рахунком по цим чотирьом позиціям одразу зрозуміло, хто стоїть за ними. Там, наприклад, там в одному районі стоїть колишній регіонал, він там стоїть там вже 20 років, тут 15, тут мінялися, але в принципі, тобто договірні стосунки з центром, вони змінюються і якщо в центрі щось змінилося, і якщо щось на місцях змінилося. Але це відбувається повз центр в будь-якому разі. Наприклад, якщо взяти Київську область, то тут змінився голова обласної державної адміністрації не так давно. Зайшла одна група, була одна група, зайшла інша група. Всі вони місцеві, всі вони один одного знають вже протягом всього життя. Так вийшло. Відбувається конкуренція середньовидова, внутрішньовидова, але принципи не змінюються. Від того, що одні умовно феодали перемогли інших феодалів, кріпосним від того легше не буде. Абсолютно. Абсолютно. Просто насправді можна так сказати, що кріпосні хіба що будуть страждати за географічним признаком. Тому що, наприклад, коли один народний депутат свою людину висуває, отримує важелі впливу, то логічно, що він більш засіває свій власний округ, а чужі страждають. Але якщо змінюється картинка, якийсь інший мажоритарник, наприклад, або якийсь інший центр впливу з'являється, то все змінюється дуже швидко і безболісно. І хіба що кількість гречки, гречка переходить на інший сусідній округ. А мажоритарка, якщо зараз знову ж таки говорять про, це навіть не політика, це принципи співіснування. А якщо говорять про зміну виборчого законодавства і відміну мажоритарної системи, наскільки вона може вплинути на те, що місцеві еліти трошки почнуть ворушитися, можливо, легше буде їх склупнути? Тут можливо тільки два варіанти. Перший варіант – чистий партійний список. Це прозорий, тобто відомий всім. Відомий всім, прозорий партійний список. Але це з одного боку. Можливо, це правильно. Але в українських реаліях це приведе до узурпації партійного списку повністю. Тим паче, що у нас ухвалено чимало законодавства, яке дозволяє використовувати імперативні мандати. Тобто людину просто, яка людина пройшла по списку, взяти її просто акуратно
якщо вона прибрати. Не за лінією партії діє. Да. Якщо несподівано виявилося, що або партія рухається кудись не туди, або людина рухається не туди, але тоді партія в будь-якому разі права. Це перший варіант, перший сценарій. Ну, ми, в принципі, вже його проходили. Свого часу у нас була чиста, без мажоритарки, чиста партійна система. Краще не стало. Ну, тому що просто ці ж люди, які сидять в регіонах і рулять, наприклад, да, областю чи частиною області, да, вони просто домовляються по спискам, купляють місце. Якщо брати так звані відкриті списки, ну тут теж є проблема, бо вони знову ж таки орієнтуються все рівно на мажоритарній округі, в тому чи іншому вигляді. Тобто людина має перемогти десь в якійсь локації. Тут ми повертаємося, це просто буде трохи модернізована мажоритарка. Тобто в боротьбі власного списку, у власному списку, боротьба все одно за місце в списку відбувається в регіоні. Да. Тому проблем тут не буде в тих, хто, у кого проблем не було до цього. Тобто нічого особливо не зміниться, за великим рахунком. Тому проблема насправді не в виборчій системі. Проблема в тому, що людей загнали в кут, люди готові за гречку голосувати за кого треба, і особливо громадськість не хоче, не може чи не хоче, тут складне питання, тут і не хоче, іноді не може контролювати ці процеси підкупів, домовленостей на рівні центру виборчкому, окружних виборчкомів, дільничних. Ну, я вам так розкажу одну таку майже інсайдерську інформацію. Є так називаємо у політтехнологів українських. Політтехнологи у нас насправді вони дуже цікаві персонажі. Вони з одного боку нібито формують якісь ідеї, да? Ну, такі круті, там, видумують якісь класні меседжі, да? Там, армія, там, віра, да? Або там, ще щось інше. А з іншого боку, вони насправді вони знаходяться всередині цієї системи підкупної системи. Нечесної, темної частини цього виборчого процесу. Вони теж ні. І так от, є золота база, так називаємо, легендарна, напівлегендарна, тому що вона справді існує, в якій зібрані всі члени виборчих комісій найнижчих уровнів за останні 20 років. Ну, наприклад, да, село якесь, там, якогось там району, в ньому є вчитель, санітарка, ну, мовно кажучи, да, там люди, які постійно входять в виборчі комісії. І вони постійно, да. І ці політтехнологи, насправді, вони дуже просто. У них вся база є, і вони просто використовують її для того, щоб набирати собі членів виборчкомів, які вже грають цю гру 15-20 років. І будуть грати далі. База оновлюється, все оновлюється, все тече, але нічого не змінюється. Тобто, як вітчизняні юристи, можна класно знати право, а можна класно знати суддю. І другий варіант набагато важливіший, ніж перший в даному варіанті. І ми отримуємо той ж самий момент з виборами. Ну, до речі, так, показовий приклад привожу на прикладі деяких там сіл. Коли я пам'ятаю, що там 2004 умовно рік, там 12-й, коли регіонали були в силі, і свого часу бабусі просто плакали на виборчій дільниці, тому що там голові села, сільради, там ще комусь, зверху рознарядка поступила. Ви повинні забезпечити стільки-то голосів нам на цій дільниці. І бабусям просто казали, що якщо я побачу, що хтось буде голосувати не так, як треба, то відповідно ви не отримаєте там квоти на дрова, ви не отримуєте того цього, а вони дуже залежні від цих, це соціально залежна група. І вони стояли просто над головою і дивились, як хто голосує. Вони знаходили способи побачити бюлетені, це незаконно абсолютно, але всі ці дільниці ніхто не об'їде і не проконтролює, тому що там свої всі люди. І бабусі плакали і розуміли, що їх примушують голосувати за конкретних людей. А парадокс, зараз соціально незахищених осіб стало ще більше. То дивіться, у нас банальна історія з субсидіями. Скільки мільйонів українців на гачку? Ну, це ж називало великі дуже цифри, так.
Тому ця система просто вона модернізується, вона просто продумуються нові ходи, нові новели, нові фішки. Але просто вони спрямовані не на те, щоб чесні були вибори, вони спрямовані на те, щоб отримати результат. Тобто тут можуть бути розмови політичні, там, ну, умовно, слогани, там, мова зубожіння скотиняки, а тут буде під столом розігруватись абсолютно інша система, коли розподіл матеріальних цінностей між зацікавленими людьми і використання цих цінностей для того, щоб отримати потрібний результат. Питання, чи можна виграти в такій грі з шулерами, граючи їхніми картами? Ми вже це бачили свого часу, і в 2014 році дали відповідь на це запитання. Зараз. Чесно, сказати дуже, дуже складно. Проблема в чому полягає? Нещодавно було інтерв'ю Бекешкіна, соціолога відомого. Да? Вона звертала увагу на те, що рівень протестів зараз, готовності до участі в протестах, до взагалі очікування протестів таких фундаментальних, серйозних, да, населення дійшло до вкрай низького рівня, тобто близько 20%. Якщо в звичайні часи був, ну, було десь там трохи більше. І ось в чому парадокс. Парадокс в тому, що Майдан якраз відбувся якраз на цьому найнижчій точці. Коли ніхто начебто не хотів протестувати. Так, да, але цих 20% загалом вистачає. Навіть 10%, якщо брати абсолютну цифру, вистачить для того, щоб врасувати таке, ну, що вплинути на процеси в державі. Не вистачить. Проблема полягає в тому, що нинішні еліти, так звані, вони заганяють ситуацію в такий глухий кут, що наступаючи на ці ж самі граблі, да, що в 2004 році, коли можна було б теоретично, да, відіграти назад і спокійно це все, ну, взагалі не треба було б влаштовувати величезні, да, акції. Ну, в 2014-му я взагалі мовчу, да, вони заводять просто ситуацію в глухий кут. Ну, тобто, коли у людей немає іншого виходу і будь-що виражається тільки в якихось протестах насильницької форми. Так, да, проблема в цьому. Ну, наприклад, ну, як я здогадуюсь, нинішня влада продумала певний этот, свісток, знаєте, для того, щоб пару випускати. Стравлювати? І в чому він полягає? Він полягає в євроінтеграції і безвізовому режиму. Найбільш активні зараз пенсіонарії, вони виїжджають з України. Залишаються, здебільшого, залишаються, на жаль, люди, які готові кушати це все. Ну, інша група пасіонерів зараз задіяна в війні. Ну, тобто, і це другий момент. В обороні, ну, знову ж таки, да, в обороні, ну, держави. І це питання виживання. Інакше, дійсно, ми жартували в цій студії, що можна сперечатись скільки завгодно там, про владу, проти влади, або за євробляхи, або проти євробляхи. Потім можна в Сибіру одним ланцюгом прикованим сперечатись, хто на яких нарах буде лежати, якщо росіяни переможуть. Ситуація просто полягає в тому, що поки хлопці займаються захистом військовим шляхом, не абсолютно не військовим шляхом, тут просто знищується державність. Просто за 400-500 кілометрів від кордону, від фронту. І це проблема. А виходить так, що не вистачає. Очевидно, наше громадське, ну, громадянське суспільство ще, ну, я не впевнений, що в будь-якій іншій країні світу взагалі це можливо, щоб з одного боку частина громадянського суспільства, найбільш пасіонарні, відбивалась від агресора, а інша частина паралельно встигала не до еліті якось бити по руках. Ну, в нормальних країнах якось еліта все ж таки просиналася і розуміла, що все ж таки війна, треба заспокоїтись і якось займатися, все ж таки живемо на одному кораблі. Але, ну, на жаль, нашої еліти справді немає відчуття власного дому. Ну, тобто Україна як власного дому. Да, власного дому. Вони не розуміють, що насправді, ну, якщо почне тонути, то тонути почне і в Кінчизаспі, я вибачаю. Ну, насправді в нас же ж оцей синдром чужої домівки, синдром гостя, так би мовити, він спостерігається знизу до верху. От
папірець, який кинути на землю, це ж теж дроб чужого дому. Да, тобто це не в мене вдома. І так теж само відбувається і зверху. Я вкраду тут пару мільярдів, тому що якщо що, то я, в мене є запасний аеродром. Да. Такий момент. Як це можна змінити? Ось говорили про жорстку руку. Почнемо в цій частинці ефіру, а там вже як піде. Ситуація насправді непроста. Тому що з одного боку, я так, я шуткую з друзями, коли що на кожне Чілі знайдеться своє Нікарагу. Тому що, якщо в історії з Чілі справді це дало поштовх, серйозний поштовх, і зараз Чілі вважається справді найбагатшою державою в Латинській Америці. Навіть Бразилія і Аргентина дуже-дуже позаду. І чимало для цього зробив Піночет. Інша справа, що, скажімо так, з піар-точки зору він дещо робив неправильно, да? Ну, демонстративне порушення прав людини, скажімо. Да, назвав так, якщо так говорити. Ну, тобто дуже дипломатично. Це дуже толерантно і дипломатично, я б сказав. То є інші приклади, да? Нікарагуа, є інші приклади в Центральній Америці, в Африці, скільки завгодно, різних і різних прикладів. І от тут не зрозуміло, в який ми з цих кошиків потрапимо. Насправді кошик Чілі, вибачте, там дуже мало. Насправді, якщо подивитися, там не так багато вдалих прикладів таких. До речі, якщо кошик Чілі називати, багато хто проводить паралель, що головне правильно домовитись з правильними хлопцями за межами держави. А це окрема проблема. Проблема в тому, що зараз світ сам не тільки в Україні відбувається такий землетрус внутрішній, трясе весь світ. І зараз домовлятися і давати якісь гарантії не зможе насправді ніхто. Навіть в Сполучених Штатах Америки, там Вашингтонський обком, ну вибачте, як ми побачили, там різні гравці. Ну так. Тобто є демократи, всередині демократів є 4-5 течій, які мають свої власні інтереси. Те ж саме в республіканцях, які дуже дивляться на весело на свого ж висуванця Трампа, да? І чекають, що ж це, до чого це все призведе. Трясе всіх. Ну, Німеччину трясе, да? Партія, яка з 49-го фактично року майже, ну, зрозуміло, що з деякими перервами, але рулила, а зараз Меркель довелося піти. Ну, ось... Велика Британія, Брексіт. Ну, так. Тобто, якщо брати пояс нестабільності, зараз, якщо, умовно кажучи, він був десь дуже далеко і так, дуже неосяжно, да, і не зрозуміло. Ну, Латинська Америка, Ескобар, там, да? Там, ну, Африка, Азія, Латинська Америка, да, традиційно. Да. Ну, потім Балкани трошки і постсовок, да, трошки. Да, і постсовок, то есть, ну, Придністров'я, да, Грузія. Тут вже відбулася така тряска, що гарантії ніхто дати не зможе. А тут і тут питання, що, наприклад, зрозуміло, що, наприклад, якщо в разі такого сценарію, да, Європа хоче легітимності. Ну так. І це питання. Чи можемо ми якимось чином домовитись з кимось, хто, можливо, навіть і не хотів би взагалі ніяких принципових змін в нас всередині, аби просто ми не ставали проблемою? Так. Да. Ну, наголосимо на цій ситуації. Ось, власне, у нас такі умовно, так би мовити, перебивка йде зараз. Першу частину програми поговорили про це, другу, насправді, ми теж перекинемось, обговоритимемо і про журналістику, і про деякі кулуарні речі, які відбуваються в Верховній Раді. Ось якраз з людиною, яка в кулуарах провела дуже багато часу і спілкувалася дуже багато з депутатами, я думаю, це було б цікаво для наших глядачів. Ну, ось це перша частина нашого ефіру. І ми розпочинаємо другу частину ефіру. Ми говоримо, ось жорстка рука. Ми закінчили на цьому спочатку. Багато хто уявляє якихось абстрактних, правильних революціонерів, які приходять і змінюють ситуацію в країні, дають бідним гроші, там, заводи робочим, землю. Ми це все проходили.
З іншого боку, дуже багато є передумов для того, щоб жорсткою рукою стали ті ж самі люди, які зараз мають серйозний вплив, і вони просто підсилять цей вплив. Ну, умовний олігарх який-небудь, умовний який-небудь міністр-силовик, там ще хтось, який має для цього інструментів набагато більше, ніж якісь абстрактні революціонери, які заганяються в маргінес зараз. Наскільки це реально взагалі, що ситуація зміниться? Ну, насправді тут є два аспекти. Перший аспект. Україна як унітарна держава і з усіма признаками, вона насправді дуже складна. І взяти її одною рукою, да, або двома руками, взяти її, ну, зламати повністю, не виходить нікого. Навіть у Януковича він, в принципі, був досить близький до того, щоб справді стати другим диктатором Європи, да, після Лукашенка. Да, після Лукашенка. Але, ну, не вдалося. Зараз, тому що одна з причин полягає в тому, що це робилося край в лоба, дуже в лоба. Зараз нинішня влада значно хитріша, але її проблема полягає в тому, що для неї влада, як влада, вона вторична. Для неї привична гроші, вторична влада. І через це вона сильно постраждала, і зараз знаходиться ситуація вкрай непроста. Для того, щоб, ну, весною президентські вибори переміг Петро Олексійович Порошенко, ну, це буде дуже непросто. Ну, а з іншого боку, ми бачимо зараз ряд позитивних процесів. Ну, умовно позитивних, стратегічно, так би мовити, вірних, тому що зрозуміло, що якщо внутрішня ситуація, вона складна і заплутана, скажімо так, і з суб'єктивних, і з об'єктивних цілком причин, то зовнішньополітична вона вкрай зрозуміла, тобто є Росія, і зараз на безпекових питаннях, які там десь покращувати, геть від Москви і так далі, можна виграти. І зараз спостерігається певна конкуренція все ж таки в тому, що хто, так би мовити, сильніше, як Леся Подрив'янського філі наплюне. Ну, я жартую, звичайно, але, тобто хто більше все ж таки покаже свій патріотизм. На мій погляд, це позитив. Ну, тобто це правильне змагання. Хто би подумав років зо 5 тому, що слава Україні, Героїв слава, да, стане газ, ну, в армії, так, ну, так. Вітання армії. Да. Це позитив однозначно. Але, ну, ці процеси насправді відбуваються, зрозумійте, локомотивом цих моментів не є політики. Суспільство. Ми... Це суспільство справді, а політики насправді паразитують здебільшого на саме цих процесах і формують таке враження, ніби вони є локомотивом цих процесів. Ну це ж з часів Майдану, теж сама історія. Да, тобто суспільство продукує, каже, ось якщо той, хто скаже оце, буде молодець. Той, да, хто скаже проти, той буде негідник і атує. Насправді, подивіться, якщо так звернути увагу, зараз президентська кампанія. У нас хтось, ну, крім так званої, да, блоківської, це колишньої регіональської, да, ну, умовно проросійської групи, да, да, російської групи. А хто у нас проти НАТО? Не чую. А хто у нас, ну, тобто, всі розуміють прекрасно, що сказати красиво і щоб отримати дивіденди. То крикне більш голосно, ну, Петро Олексійовичу це виходить трохи краще, ну, тому що все ж таки голова держави, головнокомандуючий, ну, логічно. Йому це зробити просто банально, ну, простіше. Ну, інструментів для втілення цих ідей значно більше в нього, да, тому що він приймає рішення. Якщо, да, інші можуть тільки декларувати і обіцяти, він може реалізовувати певні, да, речі. Але реалізовував він насправді, ну, на 3 з 2 мінусами за ці майже 5 років, да, ми не отримали те, чого справді ми очікували. Бо армія, боєздатність викликає, ну, серйозні запитання, справді. Ну, на рівні, знову ж таки, варто відмітити, що 5 років назад її, ну, де-факто, ну, да, не було. Але, да, збройних сил взагалі. Я погоджуюсь, багато чого зроблено, справді. Але, знову ж таки, якщо б не пінки, ну, нічого б не було. Контроль суспільства, ми отримуємо інструмент. До речі, те, що ми говорили, що все ж таки відбувається формування правильного взаємозв'язку. Звідси імпульс і удар шокером, там якась реакція на це все діло. Знову ж таки, проблема в тому, що коли ми дивимося на бюджет України, наприклад, да,
Я дивлюсь просто теж, ну, неможливо розділяти країну на частину чисто патріотизм і чисто бюджет, наприклад, або чисто економічні, чисто інфраструктурні моменти. Це все, ну, держава не може функціонувати, це як набір вітамінів. Якщо якийсь прибрати, то все зав'яне, помре і все. Тому потрібен весь набір. Тобто має бути і патріотизм, і відсутність корупції, і системність. Тобто тоді це працюватиме. Якщо, вибачте, у нас патріотизм і при цьому крадеться, блін, ну, за деякими підрахунками 50-60% блін, всіх грошей, які у нас є. Нещодавно, да, порахували, скільки там мільярдів доларів втратила Україна через неефективність управління. Щось десятки мільярдів доларів. Я не пам'ятаю суму, ну просто там фантастична сума. Через нашу неефективність. Вибачте, для мене це таке ж зло, як, вибачте, антиукраїнство словами. Це теж антиукраїнство, тільки інше трошки. Але за великим рахунком для нашої держави це однаково погано. По-перше, свідомість варто громадянам закидати зараз, що корупція під час війни, зловживання владою під час війни, я маю на увазі зловживання владою в особистих цілях, не в державних, тому що військовий стан і так далі, тобто, можливо, закручування гайок десь навіть потрібне в деяких сферах. Але зловживання в особистих цілях, якщо ловлять за руку, хоча б журналістські розслідування якісь, ловлять за руку на серйозних розкраданнях грошей, це військовий злочин фактично, розцінювати це так. В принципі так, але ну, давайте знову ж таки повернемось. Історія з заступником голови служби розвідки. Да? Де реакція адміністрації президента, президент? Ну, ми бачили інтерв'ю. Ми побачили це унікальне, да, за своєю анекдотичністю інтерв'ю, коли людина просто вичитувала, да, з майже по лісточку, да, текст. Ну, вибачте, я не вірю, як говорив Станіславський. І таких прикладів, насправді, ну, десятки, якщо не сотні. Ми нещодавно робили матеріал, ну, на моєму виданні постав, про забуті справи. Ну, я вам скажу, таких справ просто, ну, просто величезна кількість. Їх відкривали просто для того, щоб полякати або домовитись про якісь правильні там, відкати чи що. Ну, складається саме таке враження. І з цим страждають, а потім ці справи тихенько заховуються. Ну, наприклад, щоб ви собі уявляли, тільки на мера Ірпіня Карплюка, вже екс-мера, вже пішов, буде в Верховну Раду балотуватися мера. Було близько, здається, 30 кримінальних проваджень окремо. Тому що він, ну, напрацював, ну, просто там і щодо земельних питань. Там була справа з його заступником, де фігурували мертві душі. Просто на людину, яка вже давно мертва, просто переписували землю. І іде. Це не проблема. В цей час ця людина знаходиться в штабі БПП в Київській області. Тобто, щоб глядачам пояснити, ну, все, що відбувається. Ми маємо, коли ми говоримо про, з одного боку, легітимність державних структур і державних органів, в тому числі силового блоку, ну, то ми повинні говорити про те, як вони виконують свої функції. І ми бачимо, що дійсно є ряд кримінальних проваджень, про які голосно говорили. І, на жаль, дуже скидається на те, що вони закривались або вони відкривались спочатку через резонанс великий і потрібно було якось реагувати. Або це інструмент тиску, ну там політичного, економічного, особисто людей, які причетні до цієї справи, до відкриття, або необхідність якась політична там. І ми не бачимо самого головного. Якщо хтось щось говорить публічно, або хтось відкриває кримінальну справу, то повинно бути наслідок. Або ця справа доводиться до кінця і притягається до відповідальності, або той, хто відкривав цю справу, може підозрювати в зловживанні, і тоді він притягається до відповідальності.
А в нас ми чомусь бачимо, і тут ми повертаємось, до речі, до журналістики. Наскільки журналістика допрацьовує, щоб піднімати ось ці теми і доводити до кінця, а не реагувати просто там вспишка зліва, вспишка справа. А, і тут хтось поганий, сказали, забули, тому що зараз нова резонансна справа, і можна заходів отримати, або глядачів ось цій справі, а не тій. Тут, до речі, ви абсолютно праві, на жаль, що до останнього. Да. Виходить, така історія склалася в медійному просторі, що швидкість різних, різноманітних подій, вона зашкалює. А як відомо, ну, зараз ЗМІ орієнтуються дуже сильно на щось жарене. Тобто на щось таке, щоб отримати, ну, якщо інтернет-трафік, да, якщо говорити про телеканали, то заходи, перегляди. Да, перегляди, да. І журналісти, да, вони, на відміну від, наприклад, ще часів там, початку, середини 90-х, там, кінця 90-х, коли людина була дуже глибоко в темі. Тобто вона слідкувала за якоюсь перипетією в справі. Ну, наприклад, я знав кількох журналістів, які справу по Гангадзе знали, ну, на зубок, мабуть, краще, ніж прокурор. Ну, з прізвищами всіх слідчих, підозрюваних, все документи. Знали справді. Тому обставини. Що слідчі мінялися, журналіст залишався, і він протягом там, 10-15 років, да, слідкував за, ну, вів цю справу. Зараз це неможливо, тому що кожен день у нас відбувається піар-шоу або генпрокурора, або голови НАБУ, або САП, ну, кого завгодно. В результаті, насправді, так, да, відбувається це кількість, просто неможливо слідкувати за всіма справами. Більше того, наскільки я знаю, от, навіть якщо брати регіональний розріз, навіть місцеві активісти не встигають за цим просто калейдоскопом справ, тому що їх дуже багато, справді, відкривається і потім ховається. Вони виконують свою функцію і все. А ще цікавий момент, який справді недосліджений, це яким чином правка Лозового спрацює ще. Бо виходить, що... Розкрить, для глядачів трошки розкрить. Ну так, да, якось так сталося, що десь півтора роки тому Верховна Рада випадково проголосувала не за ту поправку, голосували за одну, але номер вийшов інший. І вийшло так, що в закон пішла норма про те, що розслідування справи, якщо рік вона не дійшла до якогось наслідку, то вона вже людина вважається мало не святою, щодо якої це розслідувалося. Ну, а у нас справи тривають досить довго. І ще поки не зрозуміло, справді не зрозуміло, ще не було прецедентів таких, наскільки я знаю, може вже були. Але наскільки знаю, не було. І можна просто суд буде закривати провадження і говорити, що ця людина невинна, хоча будуть всі знати, що вона там вкрала, вбила, чи що ще зробила. Але законодавчо вона буде обґрунтовано закрита. Да. І ми маємо зараз прецедент з Майданом, ось ці заяви нещодавні, які розносились засобами масової інформації, що підозрювані вже начебто і не будуть переслідуватись, тому що 5 років минуло, і відповідно ці товариші тепер можуть спокійно. Ми маємо прекрасний результат, здається, от мені це лакмус. Да. Ну, те, що відбулося на Майдані, тому що потім дуже багато було заяв, потім заяв все менше і менше, потім ті принципи ідеї Майдану, і потім це згадується тільки там 20 лютого да. І в кінці листопада. Кілька разів там виходять, кілька ось зараз, і ми маємо 5 років, але по підсумку один підозрюваний тільки якусь відповідальність отримав. Всі решта, ми виходить, що не маємо да. Наслідку. Причому це стосується справді Ігор Батюка, який, ну, справді, це просто виглядає, ну, він, ну, дуже, ну, ганебно, справді. Коли людина зникає просто з простору на рік, і потім вже ближче до правильної дати вона щось там починає розповідати. Те ж саме стосується, до речі, деяких так званих адвокатів по цій справі, які теж справді, ну, дуже досить дивно виглядає це все. Ну, по-хорошому, є люди, які б, здавалось би, повинні були розкачувати дуже серйозно цю справу і тримати руку на пульсі завжди. Ну, на жаль, от дивіться, історія з Гандзюк.
Ну так. Та ж наслідки. Спочатку хвиля, багато шуму, гаму, потім, ну, врешті-решт таки, після скандалу, просто дурної поведінки, вибачте, генерального прокурора, який там нахамив депутатам, потім заявив про те, що піде у відставку, нікуди не пішов в результаті, да? Такі створили ж ТСК, все ж таки. І ТСК дійшло до того, що представник посперед Криму, да? Що заявив? Бабін. Він розповів про цю схему, якраз про ту феодальну систему в Херсонській області. І що трапилось наступного дня? Правильно, його звільнили. Його вчора звільнили. Ну, після того, як з'явилася інформація про сепаратизм, про економічні зловживання, да. Про покривання багатьох, ну, явно темних історій, да. Які в Херсонській області відбуваються. Да. Після цього його звільнили, звільнив указом президент. Після чого в області Херсонській було щастя настало. У Фейсбуці голови РДА розповідали, що добре, що як його звільнили. Це чудово, це правильно. Голова, здається, один з чи заступників, чи голова апарату обласної державної адміністрації на радощах ставив лайки під цими постами. Ну, тобто, тут вже доводиться до того, що Пастернака не читав, але осуждає, називається. Тобто, ні, неважливо, ні, як ставився. Вони якраз все читали, вони все знають. Їм просто не подобалось, що говорив Бабін. Ну, тому що там фігурували їх інтереси. Так, да, всі ці люди якраз фігурували. Вони особисто ні, але піраміда владна в області побудована таким чином, що вони в ній. І коли б'ють по цій піраміді, то боляче усім. І боляче й цим людям, да, якимось там головам РДА, які формально не мають до цього справи, до вбивства Гандзюк ніякого відношення. Але фактично вся ця система має відношення до цього вбивства. Ну, ось, власне, про колективну відповідальність, якщо говорити, а вона присутня, так чи інакше, знову ж таки, ми маємо заяви про гуманізм, які звучать зараз дуже багато, що ні, це треба розбиратись і так далі. І ми маємо все ж таки приклади з історії, що коли вже відбувається справжня зміна ситуації в державі, скажімо, особливо кардинальним шляхом, то там іде, в принципі, спочатку колективна відповідальність, а вже потім розбираються в персоналіях. І наскільки це реально в нас? І ось мені цікаво, ось остання 10-хвилинка, присвятити її обговоренню поведінки наших представників влади, якщо згадали про Верховну Раду і про кулуари, те, що я обіцяв нашим глядачам, а поведінка депутатів. І взагалі, наскільки депутати постмайдані принципово відрізняються від депутатів до Майдану, як експерт по депутатах. Добре, розкажу. Ну, насправді, не мій хлопський розум, я з п'ятого скликання, так чи інакше, ходив, спілкувався, ну, по роботі, зрозуміло, да? В Верховній Раді. З депутатським корпусом. На жаль, нинішній склад якісно навіть гірший, ніж попередній. В багатьох речах. Професіоналізм мова йде? Так, йдеться про професіоналізм. Ну, одна справа, коли ти депутат і пишеш закони, і це твоя функція, безпосередня функція. Інша справа, коли ти депутат і ти виступаєш балакучою головою, умовно кажучи. Да? От у нас, на жаль, в цьому скликанні депутати – це здебільшого такі просто спікери. Вони насправді більше функцій на себе навіть і не збираються брати. І це, на жаль, дуже б'є сильно по рівню, загальному рівню нашого парламенту. Тому що, ну, да, є професіонали, є, але їх не така вже кількість, яка навіть була. Вибачте, але навіть, ну, сьоме скликання я не беру, краще шосте скликання, це з 2007 по 2012 рік, коли були справді досить, ну, не досить, а справді фахові спеціалісти в Верховній Раді. Ну, на жаль, маємо те, що маємо, це наслідок того, що була оця хвиля романтизму після Майдану. Да? І популісти. І популізму, так. Да. А це автоматично відбулося. Тому що на романтизм будь-який автоматично відповідають ті, хто на цьому гарно попасуться. На ці, ну, знову ж таки, ми маємо ту ж саму ситуацію, мені здається. Ось вам треба людей, які вміють гарно говорити революційні гасла, будь ласка.
Зараз йде мова про те, що нові обличчя, і ми вже бачимо, що в майстернях багатьох, скажімо так, фінансово-політичних груп вже ладнають там ці папи Карло нових буратін, які дійсно начебто не пізнавані, але їх нам представлять і скажуть, ось це нові обличчя. І причому ми знаємо навіть в умовно проросійських таборах зараз це відбувається. Певні проекти затіюються, телевізійні проекти для розкручення конкретних людей, які начебто не причетні були до влади. Тобто, хочете, у вас є попит, у нас є пропозиція. Да. Як нам не... Але знову ж таки, вони не законодавці. Це знову ж таки конструктивно, призведе... все ж таки, я хочу, ну, то під кінець ефіру. Як ми можемо вплинути на те, щоб все ж таки, як мінімум, мінімізувати цей процес і ефект, ось цей негативний, про який ми говорили, фактично всю передачу? Треба слідкувати і аналізувати за ручками наших політиків. Це стосується і на під час президентських виборів. Ну, знову таки, от ви хотіли на оптимістичній ноті. Насправді оптимізму в мене дуже мало. Тому що нас поставили, нам знову завели нас у виделку. Ситуацію, коли у нас вибір або гірший, або ще гірший. І суспільство поділилося, я суспільство розумію насправді, суспільство поділилося на дві цікаві групи. Перша група – це, так би мовити, аби не гірше. А друга група – та скільки ж можна? І от в результаті, да, тебе не гірше голосую за нинішню владу, а умовно кажучи, така насправді величезна верства незахищеного громадянства говорить, що, блін, наскільки ж можна? Да? Ну, досить от, терпіти вже це, нинішню владу. В результаті виходить Юлія Володимирівна Тимошенко, да, з'являється. Бо це вона якраз, є її позиція. А кожен зараз вона... там йде боротьба за те, хто очолить цю групу, або ну, хто розділить голоси. Скоріше за все, її очолить Юлія Тимошенко. Судячи з соцопитувань, ну, вона випереджає всіх. Проблема в іншому. Так от, виходу з цієї ситуації немає. Тому що поштовху, який міг би дати справді хтось новий, ну, новий, справді, відносно хоча б новий, але заточений якийсь інші еліти, добре, називаємо це так, немає. Ну, скажу під кінець програми, все ж таки, з, так би мовити, оптимізм, надія. А надія в чому полягає? Тут вже звернусь, так би мовити, до свого історичного минулого. В плані того, що Велика Французька революція, як приклад того, що спочатку прийшов один уряд, потім другий, вони насправді короля то стратили, якщо порахувати, тільки через 3 роки, там, ну, тривалий час прийшов. Але розвивалось все поступово. І був свій Бонапарт, і потім була своя монархія повернення. І зараз можливо... Можна питання? А ми перший так. етап, так званий... Я думаю, що ні. Про те, що революція поїдає своїх дітей. Ми ще пройшли чи ні? Ні. Я думаю, що ми на цьому етапі. Але саме цікаве, що геополітика в тому числі і внутрішня ситуація часто підкидає дуже несподівані варіанти. Тому що в 13-му на початку теж ніхто не міг подумати, що відбудеться Майдан. І я не кажу, що повинен відбутись новий Майдан. Я кажу про те, що може відбути щось нестандартне, непередбачуване, як там Насіма Талєба хтось любить цитувати, чорний лебідь, а насправді важко прогнозовані, хоча й цілком обґрунтовані обставини, які призведуть до серйозних змін, і тут багато хто може бути здивований. Нам, як кажуть, або сподіватись на те, що всі візьмуться за розум і почнуть робити як слід, або на Янглію, а так як ми реалісти, то будемо сподіватися на Янглію. Ну, власне, на такому жарті. Дякую, що прийшов на ефір. У нас менше було відповідей, більше запитань, напевно, і ми більше трошки понагнітали, але це нагнітання теж потрібне, тому що реалізм, він дає якусь перспективу на майбутнє. І без уявлення тої ситуації, аудиту того, що зараз відбувається, не можна будувати чогось нового і реально стійкого. Тому, ну, будемо стежити, будемо долучатися, будемо думати і будемо будувати щось нове. Дякую за увагу.